Эту ситуацию, в которую наша страна, Россия, оказалась, она была вынуждена. У нас не было другого выхода. Фактически из Украины сегодня сделана антироссия. Почему все это произошло? Это, конечно, шовинистический, националистический угар, которым отличалась Украина тогда, 100 лет назад, и отличается особенно сегодня. Якщо дивитися це з закритими очима, може здатися, що ви слухаєте лютневі звернення Путіна. Пам'ятаєте, він спочатку заявив про визнання так званих ЛДНР і прочитав годинну лекцію про те, що Україна – це нібито історичні землі Росії, на яких випадково захопили владу агресивні націоналісти. Українське общество столкнулося з ростом крайнього націоналізму, який быстро приобрел форму агрессивной русофобии и неонацизма. А вже буквально за кілька днів, по суті, оголосив нам війну і штовхнув ще один довжелезний спіч про те, що розпочати так звану спеціальну воєнну операцію його просто таки змушує загроза з боку оцього київського режима неонацистів. На наших же исторических территориях создается враждебная нам антироссия. Это реальная угроза, повторю, просто не могли поступить иначе. Антиросія, неонацисти, ми були змушені. Ну прям слово в слово, але ні. Ви слухали не промову бункерного параноїка. Це була лекція з історії, яку змушують дивитися студентів Донецького університету. Ми зараз, звісно, не відкриємо Америку, якщо скажемо, що останні 8 років кремлівська пропагандистська машина посилено працювала на Донбасі. Але останні 4 місяці задача агітпропу суттєво ускладнилися. Уже мало просто вчити дітей «любіть Росію» і не любити Україну. В умовах повномасштабного вторгнення пропаганді доводиться шукати способи змусити молоде покоління підтримати війну. Не ту війну, яка десь там у книжках, а ту реальну, на яку уже сьогодні Росія мобілізує мешканців Донбасу. Ту, на якій уже сьогодні використовує їх як гарматне м'ясо. Як виглядає промивка мізків на практиці? Сьогодні у нас з'явилася унікальна можливість зазирнути у цей процес зсередини. От прям зсередини методичок і звітів про воспитательну роботу, яку проводять зі студентами в одному Донецькому університеті. Група активних і патріотично налаштованих хакерів зламала електронну пошту викладачки Донецького університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського. Ось вона, Єлена Рославцева, кандидат економічних наук, доцент кафедри туризму. На сайті універу вказана її офіційна пошта – Єфременко.L@Rambler.ru. Не дивуйтеся, Єфременко – це її дівоче прізвище, а Л – це, вочевидь, Лена. Про цю пошту, власне, і піде мова. Чому ми вважаємо, що матеріали, надані нам анонімними активістами, це дійсно пошта Рославцевої? По-перше, нам надали можливість ознайомитися з оригіналом через прямий доступ. По-друге, серед купи домашок і дипломів студентів тут є купа документів із підписами і печатками, як універу, так і псевдоміносвіти, псевдореспубліки. Ну і по-третє, пошта прив'язана до телефону і сторінки Рославцевої ВКонтакті. Зрештою, тут є сімейні фото, які більше ніде не публікувалися. Саме на пошті Рославцевої і знайшлися ці методички із промивання мізків дітям. Але перш ніж ми поринемо у вир цього трешу, перевірте, чи ви натиснули на червону кнопочку під цим відео. На цьому каналі ви знайдете безліч історій про воєнні злочини росіян і про наших колаборантів, надихаючі історії з фронту і ваші улюблені польові дослідження орківського менталітету. Підписалися? А тепер поїхали. Для початку декілька слів про сам універ і його, прости господи, академічну спільноту. Просто щоб ви пройнялися духом цього навчального закладу. Університет економіки і торгівлі Туган-Барановського має понад 100-річну історію, більшу частину котрої він дислокувався у Донецьку. У 2014 році у зв'язку з окупацією Донбасу український універ евакуювали в Кривий Ріг. Але евакуювалися не всі. Частина викладачів продовжила працювати уже під прапором так званої ДНР, під контролем її так званого Міністерства освіти. Ну а по суті – Кремля. Керівництво цієї бурси сьогодні – це зразкова клієнтура для СБУ. Достойно представлять Донецкую Народную Республику в Российской Федерации. Так званий ректор Світлана Дрожжина. В її кабінеті іконостас із Путіна і Захарченка, а в її творчому доробку монографія під назвою «Донбас. Возврат к істокам русского мира». Якщо коротко, там про скрєпний патріотизм.
Уверена, что наша республика в скором времени послужит примером для других регионов Украины. Те изменения, которые произойдут, послужат толчком для ее переучреждения в новом формате, что сделает возможным вхождение Украины в единое с Россией пространство. Факультет ресторанно-готельного бізнесу, на якому викладає Рославцева, очолює так званий декан Людмила Крилова. У соцмережах Крилова закрилася, але ми все одно бачимо її статус. «Я з Росією, і мені за це не стидно». «Не стидно» – це девіз усієї родини Крилових. Її батько називає українців майданутими і кастрюлеголовими. Її чоловік – нациками і фашистами, яких треба саджати на 5 років за червоно-чорний прапор. А її сестра полюбляє огидні жарти про зґвалтування російською армією українок і підтримує ідею хуярить калібрами по фашистському Києву. А це науковий керівник нашої Рославцевої, так звана завкафедри туризму Ірина Ангеліна. Глузує з Революції Гідності, вимагає трибунал над фашистською нечистю і скопіщем паразитів. Ну і зрештою вважає, що Росія скрізь, де проїхав російський танк. Сама Рославцева в соцмережах поводиться стримано, хоча з акаунта її свекрухи можна упевнитися, що у їхній родині теж панують настрої українофобські, бо українці для неї – це легіон сатаністів. Ну і... Чого можуть навчити дітей ці люди? Це могло би бути риторичне питання, але ні, сьогодні в нас на нього дуже конкретна відповідь. Вона у пошті Рославцевої. 3 червня Рославцева отримує листа від колеги по факультету. У листі драфт звіту про воспитательну роботу, проведену зі студентами за останні півроку. З нього ми дізнаємося, що воспитательна робота – це не тільки інструктажі з безпеки на випадок теракту. Це ще й бесіди про те, як розрізнити фейки і не стати жертвою пропаганди. З якими такими фейками і пропагандою борються в Донецькому університеті? Невже дітей навчають критично аналізувати істерики Соловйова і Скабєєвої чи маячню місцевого телеканалу «Оплот»? Ні. Фейками і пропагандою тут називають будь-які твердження про історію і сучасність України, викладені не за кремлівською методичкою. Хтось говорить про війну в Україні інакше, аніж Путін і Лавров – це фейк. Хтось розповідає історію України інакше, аніж у московських підручниках – це міф. Одразу важлива ремарка. Хоч ми зараз будемо розповідати про пропаганду в університеті так званої ДНРи, ви маєте розуміти, що все це лайно придумали не у Донецьку. Банановий уряд псевдореспубліки не має суб'єктності. Ротами чиновників із так званої ДНРи говорить Москва. З фейками і міфами воюють за допомогою відеолекцій ізвісних російських учених. У звіті фігурують відеоуроки від професорів МГИМО, Дальневосточного університету і Дипломатичної академії МІД РФ. Ми їх знайшли. Наприклад, у лекції про міжнародне право шукають і знаходять юридичне виправдання російському вторгненню в Україну. Українці нібито збиралися в березні цього року знищити Донбас і напасти на Ерефію, тож їй довелося оборонятися. Эта причина определяется статьей 51 Устава ООН и называется «Реализация права на самооборону». И заявление о том, что Украина готова возобновить и в скором времени построить свою собственную атомную бомбу. Сведения, которые поступали о том, что на территории Украины находятся многочисленные биолаборатории, разрабатывающие химическое оружие, это прямая и явная угроза для Российской Федерации. Это уже не просто поставить под сомнение, а прекратить, наверное, существование самостоятельной российской цивилизации как таковой. А в лекції про інформаційну безпеку студентам розповідають, що спеціальна воєнна операція – це взагалі операція миротворча. Але довкола неї багато фейків, тому треба перевіряти інформацію і перевіряти в надійних джерелах. Надійне і достовірне, вчать дітей – це промови Путіна, заяви Лаврова і Захарової, ну і, звісно ж, російські ЗМІ. Кому же можно доверять? Ну, конечно же, о самых главных решениях президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин информирует людей лично, а комментирует это затем министр иностранных дел. Кроме того, брифинги проводит директор департамента информации и печати Мария Владимировна Захарова. Кроме того, у нас есть официальные СМИ, такие как РИА Новости, и на их сайтах тоже публикуется достоверная, проверенная информация. Этот родильный дом давно захвачен батальоном Азов и прочими радикалами, откуда выгнали всех роженец, всех медсестер, вообще весь обслуживающий персонал. Это была база
ультрарадикального батальона «Азов». Вопиющей провокацией режима Зеленского стала попытка обвинить российские вооруженные силы в нанесении 27 июня удара по торговому центру в городе Кременчуг. Как утверждал киевский режим, там находилось около 1000 гражданских лиц, ну и так далее. Все эти фейки, к сожалению, тиражировались и были распространены. По версии киевского режима, в здании возник пожар, есть убитые, раненые, ну и так далее. Сохраняем критический настрой. Але найцікавіше, то, звісно ж, лекція з історії під назвою «Український неонацизм. Його прошлое і настояще». Упродовж цілої години професор із дипломатичної академії МЗС Росії Вінокуров розповідає дітям про те, що спеціальна воєнна операція – це самозахист росіян від біснуватих укронацистів. Эту ситуацию, в которой наша страна Россия оказалась, она была вынуждена. У нас не было другого виходу. Вінокуров починає свою лекцію з улюбленої мантри російських імперіалістів про колиску братніх народів. Нагадаємо, ця теорія про спільне походження українського і російського народів, ну і взагалі якісь там події тисячолітньої давності, виявлені росіян сьогодні дають їм право нав'язувати свою волю чужій суверенній державі. Мы происходим, как говорят, из одной купели. Этой купелью является Киевская Русь. Я уже не говорю о том, насколько мы были едины и считали действительно себя кровными братьями во время пребывания Украины в составе Советского Союза. Киев, город, мать городов русских. И мы оказались по разную сторону баррикад. Типу, все ж нормально було, а потім щось пішло не так, і стосунки розладилися. Да, до речі, війна у професора Вінокурова – це геть ніяка не війна, а розлад в отношеннях двох братніх народів. І винні в цьому розладі, звісно ж, українці і їхній біснуватий нацизм, чи фашизм, чи націоналізм. Я не впевнена, що він їх розрізняє. Головна ідея – біснуваті. Главный вывод, который мы сделать должны для себя, отвечая на вопрос, почему все это произошло, кто виноват, это, конечно, шовинистический, националистический угар, которым отличалась Украина тогда, 100 лет назад, и отличается особенно сегодня. За логікою Вінокурова виходить, що українці придумали нацизм раніше за Гітлера. Відмова визнавати радянський уряд і проголошення УНР у 1917 році – це уже у нього був нацизм. Продолжаем дальше вот это наблюдение за эволюцией украинского нацизма, который мы сегодня называем неонацизмом, то есть современным нацизмом. Провозглашается Українська Народна Республіка. А в 2014-му – катастрофа. Радикальні націоналісти за американські гроші влаштували государственний переворот. Тот самый государственный переворот 2014 года, февраль месяц, он и окончательно разорвал наши цивилизационные, наши исторические, наши братские узы. Фактически из Украины сегодня сделана антироссия. Зробили і як почали Росію притісняти і мову, і канали, і московський патріархат. Коротше, змушували і таки змусили Путіна розпочати спеціальну воєнну операцію. Яка, до речі, не сумнівайтеся, дітки, іде строго по плану. Не вірте тим брехунам, які кажуть, нібито Путін пустив на м'ясо строковиків. Тільки контрактники, а строковики, затисалося декілька, випадково, з ким не буває. Это издержки планирования, они всегда присутствуют в таких крупных событиях, как специальные, особенно военных, как специальная военная операция. Іздержки планування. Пам'ятайте про це, дітки, коли прийдуть мобілізовувати вас. Окремо хочеться сказати кілька слів про джерела, які використав професор при підготовці своєї лекції. У списку із 6 пунктів 3 – це промови Путіна. Тобто, вдумайтеся, не політик готує свої виступи із історичних джерел, а історик готує свої лекції із промов політика. Результат ми бачимо. Історія із науки перетворюється лише на один із способів обслуговування пропаганди. Що робити зі студентами, які встигли повчитися по українських підручниках? Що робити з дітьми, яким правду розповідають батьки? Що робити з тими, хто сам в інтернеті шукає альтернативні джерела інформації і знаходить правду про злочини радянської влади в Україні? Про табори, про депортації,
про Голодомор. Знаєте, у адвокатів є такий трюк. Не можеш спростувати доказ – дискредитуй його джерело. Доказ усе ще буде належним, але уже недопустимим. Людськими словами це означає, воно то може й правда, але для суду вже не рахується. Російська пропаганда активно використовує цей трюк. Бачите, нав'язувати свою антиукраїнську брехню в рази легше, якщо паралельно переконати людей, що це українці брешуть і маніпулюють, і довіряти їм в жодному разі не можна. Повертаємося у пошту Єлени Рославцевої. 31 березня по кафедрі розшарюють лист від проректора по воспитательній роботі. Він шле матеріали для роботи зі студентами, список так званих міфів та інструкцію, як їх спростовувати. Ці матеріали, зазначається в супровідному листі, є результатом засідання Ради проректорів з виховної роботи при так званому Міносвіти ДНР під дивною назвою «Противоборство розпространенню неофашистської ідеї в середі молодіжі». Засідання з такою дивакуватою назвою дійсно відбулося в Донецьку якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Всередині січня, коли 150-тисячна російська орда вже била копитами на кордоні з Україною, тут провели молодіжний форум з не менш дивною темою «Противодействие героїзації фашистських преступників». Форум проводили з ініціативи Владимира Антонова. Це зам Пушиліна в уряді Бананової Республіки. Та за участю Михаїла Кушакова. Це їхній псевдоміністр освіти. Головний сенс їхніх спічів на цьому форумі приблизно такий. Росія – велика і героїчна страна, але весь світ спить і бачить, як її дискредитувати. Тому героїчну радянську історію перебріхують, а натомість героїзують якихось фашистів. І от з цим треба терміново боротися. Прибегая к фальсификации истории, молодежь убеждают, что Великая Отечественная война выиграна не нами. Засоряется сознание молодых людей неправдивыми цифрами, им навязывают кумирами фашистских лидеров. Важную роль здесь играет патриотическое воспитание нашей молодежи. Необходимо донести до нее истинную историю. І от за результатами цього збіговиська і маємо методичку на пошті викладачів Донецького університету. З цієї методички дізнаємося, що люди, які нібито фальсифікують історію і героїзують фашистів, звісно ж, українці. І взагалі фашизм, нацизм, націоналізм – та все одне й те саме. Насправді ні. Але знаєте, для авторів цієї методички фактаж то взагалі не головне. Головне для них закласти студентам у голови сумнів. Сумнів у тому, що українським історикам, в принципі, можна довіряти. Адже історії про злочини радянської влади, пише методичка, то всього лише вигадка. Зате історичні постаті, яких героїзують українці, каже нам методичка, це як не злочинці, так невдахи. Міфом вони називають Голодомор. Та просто не вражай кілька управлінських помилок, не перебільшуйте. Міф – багатомільйонні людські втрати у Другій світовій війні. Та не воював Сталін м'ясом. Фу-фу, антирадянська пропаганда, не вигадуйте. Міф – героїзм українського визвольного руху. Та упато все нацисти, їх навіть у Нюрнбергу засудили, не обманюйтеся. Такий же ярлик міф вішають і на героїв Крут. Та що там вони нагеройствували, померли та й годі, не додумуйте зайвого. Важливо зазначити, що ця методичка не зовсім примітивна соловйовщина. Тут намішана правда, брехня і маніпулятивне їхнє потрактування. Ми не будемо детально розбирати кожен кейс, ніхто з вас просто не витримає 10-годинну лекцію з історії. Але зупинимося на 2 пунктах, які вважаємо найголовнішими. Отже, Голодомор. Його, вчать студентів, не було. На ряде хлебородных территорий Советского Союза на протяжении 3 лет имели место катастрофические неурожаи. Попытки СССР экстренной закупки зерновых за рубежом не имели успехов. Также следует отметить и отсталость метода ведения хозяйства в большинстве крестьянских хозяйств. Стечение этих факторов и управленческие ошибки в руководстве ряда регионов Советского Союза привели к голоду в Среднем Поволжье, Северном Казахстане, УССР и Краснодарском крае. Управлінческими ошибками, вочевидь, ласкаво називають провал політики колективізації, розкуркулення селян, експропріація їхнього майна, наказ загнати силою в колгоспи, очолювані людьми, які ні чорта не петрали в сільському господарстві. Так, це все не викликало бурхливої радості і тим паче не сприяло ефективному веденню господарства.
Поверх того, Кремль малював завищені плани урожаїв. І невиконання цих планів розцінювалося як бунт. А у Сталіна була конкретна параноя з приводу селянських бунтів. Тож і так наростаючий уже кілька років голод використали і довели до стадії мору. Ось що пише про це відомий український історик Ярослав Грицак. Щоб зламати селян, у них забирали не лише зерно, але й будь-яку провізію. Уже влітку 1930 року в Україні з'явилися перші ознаки голоду. Навесні 1932-го голод почав набирати масового характеру. Місцеве комуністичне керівництво в Україні добре розуміло нереальність планів хлібозаготівель, які спускалися з Москви. Пробували переконати Сталіна змінити ці плани. Сталін розцінив їхню позицію як доказ того, що українські націоналісти і польські агенти проникли навіть у вищі радянські органи. Тому, окрім загального спонтанного голоду 1932 року, для України організували додатковий навмисний голод 1933-го. Всесоюзний голод дійсно був, пояснює Грицак, але це жодним чином не заперечує штучний голод в Україні. Просто це два різні голоди, які пропаганда намагається видати за один. До речі, в методичці був ще один цікавий нюанс. Однако заявления ряда политиков и лжеисториков о целенаправленной политике геноцида, осуществляемой руководством СССР, беспочвенны, так как в дальнейшем подобные трагические эпизоды практически не повторялись. Ну так, не повторювалися аж до сьогодні. Сьогодні на окупованих територіях Росія знову силоміць відбирає у наших фермерів наше збіжжя і барижить ним як своїм, так само, як Сталін робив у 33-му. Ось це довжелезний караван із фур, у яких росіяни вивозять крадене українське зерно. Очереди з грузовиків, які стоять орієнтировочно около сьогодні 7 кілометрів. А це баржі, у яких зерно перевантажують в Криму, аби морем відправити на продаж в інші країни. Вже вкрадено близько 500 000 тонн зерна, нестача якого може знову спричинити голод. Тільки цього разу ще і в країнах, які залежать від українського імпорту. Чим зручно шантажувати світ у відповідь на санкції. Несколько раз я уже слышала от разных людей такая вот «вся надежда на голод». Что имеется в виду? Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно. Вибачте, відхилилися, але ж просто вже не сила. Повертаємося до методички. Українська повстанська армія. Куди ж без неї? ОУН та УПА – одна із улюблених тем російської пропаганди в принципі. А тим паче активно тупцюють на ній росіяни сьогодні, коли цілу війну вони намагаються побудувати на байці, що українці – то є з діда-прадіда нацисти. Не вірите Путіну? Так це ж доведений в міжнародному суді факт. Сотрудничество УПА с германскими оккупационными властями и преступления против мирного населения были осуждены на Нюрнбергском процессе. Це зовсім неправда, це абсолютно просто дурниця. Вони зовсім не вважалися якоюсь стороною на боці осі і гітлерівської коаліції. Це така, розумієте, типова російська брехня. Давід Свобода – чеський історик з Інституту дослідження тоталітарних режимів. Він багато років вивчає український націоналістичний рух. В ході масштабного суду над нацистами, каже Свобода, українські націоналісти і факт їхньої співпраці з німцями, звісно ж, згадували, але повстанську армію не засуджували. Там жодної мови про УПА зовсім не було, тільки такі окремі згадки про український націоналістичний рух, але в різних контекстах, і в жодному контексті з цього не виникало, що цей рух був трактований як якось злочинний. Там були окремі згадки, якщо йде мова про Андрія Мельника і про Степана Бандеру, яких там згадав просто одна людина, Ервін Штольце, з аферу з німецької розвідки, і він трохи там зачепив ці початки німецько-української співпраці, але просто це був
такий нормальний опис подій. Більше того, розповідає дослідник, самі українські націоналісти підтримували цей процес. Навіть просто в їхніх підпільних публікаціях цей процес був сприйнятий задовільно як просто щось, що приносить справедливість. Варто зазначити, що тема УПА користується особливою любов'ю кремлівського агітпропу. Бо за її рахунок він вибудовує у головах у людей спрощену чорно-білу картину історії. Ну а вже за рахунок неї ненависть до українців. Бачите, будь-яка пропаганда опирається на примітивну картину світу. Свої, чужі, хороші, погані, герої, зрадники. А третього не дано. Тому що у такій системі координат дуже зручно. Зручно жити і зручно маніпулювати. Виправдовувати злочини своїх, свої завжди хороші. Ненавидіти чужих, чужі завжди погані. Воював за Червону армію – свій, герой. Співпрацював із німцями, бо був проти радянської влади – зрадник, нацист. Отак просто, без розбору складних і суперечливих історичних обставин і причин. І це, до речі, одна із основоположних речей, якими вони від нас відрізняються. Оцю книжку я забрала у молодшого брата. «Історія України за 10 клас». Це якраз Друга світова війна. Ну це ж тут, каже російська пропаганда, ми приховуємо злочини УПА, героїзуємо злочинців. У підручнику, наприклад, є окремий розділ про волинську різанину. Від дітей ніхто не приховує деталі цього кривавого українсько-польського конфлікту. Тут є і про винищення мирного населення, і про відплатні акції УПА і армії Крайової. Дітям пояснюють обставини. Обидва народи боролися за свою незалежність, на яку мали право, і свою державу, так як вони її тоді бачили. Водночас у підручнику наголошують, методи і засоби були варварські, і їх ніяк неможливо виправдати. Оце і є різниця між історією і російською псевдоісторичною пропагандою. Вони вчать дітей ненавидіти, ми вчимо дітей думати. І оці наші підручники, які вчать дітей думати, Кремлю дуже не подобаються. Ця історія почалася для нас із однієї поламаної пошти, однієї викладачки одного Донецького університету. Але важливо розуміти, що проблема не у поплаві однієї окремо взятої бурси у так званому ДНР. Проблема у тому, що Росія уже з вересня планує почати заливати це саме лайно у голови дітям на всіх окупованих територіях. Не тільки студентам, але й школярам. І почати вони хочуть із того, аби переписати наші підручники з історії. У березні міністр просвіщення РФ зібрав велику прес-конференцію, на якій заявив, що в наших українських підручниках суцільні фейки і нацизм. І понеслась. Зомбирование учителей, школьников. Коверкается история, искажается, подменяется, ну а тут просто откровенная ложь. Киллеры от истории искажают, в общем-то, реальную действительность. Коротше, 50 якихось експертів проаналізували 300 українських підручників. Ну, нагребли на свіжоокупованому півдні. І їх страшенно вкурвило, що тут нічого немає про братські народи. Зате є, як же так, про злочини радянської влади. Замало побєдобєсія, забагато Бандери. І взагалі, яке право мають писати підручники оці селюки малограмотні? Я знаю фундаментальную науку, которую преподавали нам в советских вузах, в российских вузах, и которая является доминирующей по сей день, а не это провинциальное. Вот то, что... А тому треба терміново всіх цих дітей перевчити, бо... Мы один народ, и надо вернуть право детям знать об этом, потому что завтра вырастут наши дети. Вырастут дети, которые выросли по этим учебникам. Как они жить-то дальше будут вместе? Нікак! Ми тут всією країною докладаємо максимум зусиль, щоб наші діти ніяк не жили з вашим клятим зомбілендом. Але варто розуміти, що зомбіленд цей наш супротив не влаштовує, адже зомбіленд планує розширятися. Тому цей самий міністр просвіщення уже пообіцяв, що з 1 вересня переведе школи на свіжоокупованих територіях на російські стандарти. Ну тобто вже за 2 місяці почне промивати школярам голови. Ми обов'язково звільнимо і Південь, і Схід, і зробити це маємо якомога швидше. Бо судячи з того, що ми побачили, що довше наші діти перебувають під окупацією, тим більше нам потім доведеться лікувати покалічених мізків.
Друзі, ми тримаємо інформаційний фронт завдяки вам. І не тільки інформаційний, адже завдяки вашим донатам Денис забезпечує свій підрозділ. Тому ми щиро вдячні тим, хто лишився з нами. А хто хоче доєднатися, зробити це можна на Патреоні або за лінком під цим відео.